Україна входить в опалювальний сезон. До тепла почали підключати будинки. До нового сезону готуються і в Одесі. Фахівці поновили понад 750 енергооб'єктів та 2000 ліній електропередач. В регіоні тренуються долати блекаут та відпрацьовують дії відповідальних за критичну інфраструктуру. А ще в місті зробили запаси запчастин та обладнання. Про підготовку до зими в Одесі. Далі. Енергетична система Одещини минулої зими постраждала від ворожих обстрілів чи не найбільше в країні. За теплі місяці вдалося оновити понад 750 важливих енергетичних об'єктів та більш як 2000 кілометрів ліній електромереж. Всі об'єкти, які належать компанії, які були пошкоджені або зруйновані, ми відремонтували до працездатного стану. Але всі розуміють, з приходом холодів ворог знову може розпочати енергетичний терор. Тож більшість котелень, об'єктів водопостачання, шкіл та лікарень забезпечили генераторами. Що стосується наявності запасу палива, то з розрахунку на 5 діб безперервної роботи заготовлено на об'єктах критичної інфраструктури запас понад 90%. Це біля 600 тисяч літрів пального, яке буде використовуватись у випадку настання таких, як ви кажете, блекаутів. Щоб перевірити готовність генераторів та вміння працівників швидко їх запускати, в громадах проводять навчання, що моделюють блекаут. У свою чергу енергетики зробили стратегічний запас запчастин майже на 15 мільйонів гривень. Ці матеріали на випадок термінових ремонтів після ворожих обстрілів. Сподіваємось, що ті певні запаси, які ми зробили, їх буде достатньо, а якщо не буде достатньо, то допомога буде надходити дуже швидко для того, щоб поповнювати їх. Фізичний захист енергетичних об'єктів суттєво посилили. Проте як саме, не розголошують. Це не один, а декілька рівнів захисту. Від найпростіших якихось засобів укриття до вже якихось капітальних робіт. Тому все, що можливо було зробити за цей час, навіть те, що неможливо було зробити, все зроблено. Готовність регіону до опалювального сезону чиновники назвали 100%. Він розпочнеться, щойно температура не перевищуватиме 8 градусів 3 дні поспіль. Договори на постачання газу укладені, підвищення ціни на опалення для населення не очікується. Аби здешевити процес та отримати незалежність від газу, до цієї зими вже майже 20% котелень Одещини перейшли на альтернативне паливо. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».